Друзі кременчужани, доброго дня. Звертаємося до вас знову по допомогу. Звертаються берегині Крюків. На даний час маємо потребу в сітках для 116-ї бригади, 145-й батальйон. Це наші кременчуцькі хлопці, які знаходяться зараз на передовій. Їм потрібно дуже багато сіток. Для цього нам необхідно закупити основу і 10 рулонів тканини. Саме для цього ми запускаємо аукціон. Ми будемо продавати з аукціона оцю гільзу, для того, щоб закрити потребу в тканині і в основі, щоб ми змогли нашим хлопцям, нашій 116-й бригаді, сплести цю кількість сіток. Зараз на Наталі вам трошки розкаже про умови нашого аукціону. Умови нашого аукціону. Аукціон триватиме тиждень з сьогоднішнього дня. Стартова ціна, сума, яку ви можете зробити, це 500 гривень і вище. І ми виберемо найбільшу суму, і той, хто заплатить більше, отримає цю гільзу. Цю гільзу нам привезли хлопці, коли приїжджали за допомогою за сіточками. Вони привезли нам цю гільзу. Ця гільза з передової, з Донецького напрямку. А наша художниця місцева Леся Хромінкова, вона допомогла нам і розмалювала таку от гарну цю гільзу. Вона зробила, що вона зовсім не схожа на гільзу, але так, це гільза, і це війна триває, тому в нас от такі речі зараз на аукціоні. Зібрати кошти зараз вкрай важко, і кожен донат потрібен для нас, тому ми запускаємо цей аукціон. Дуже благаємо вам допомогти нам, тому що сітки потрібно дуже багато, великий розмір, і ми самі не зможі справлятися з цим, тому потрібні донати. Сітки потрібні на вчора, сітки потрібні постійно, тому що сітки гарять, хлопці змінюють позиції, не завжди в них є час ці сітки з собою забрати. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашого аукціону. Я знаю, ви дуже гарні, кременчужани, ви незламні, ви дійсно, у вас є бажання допомогти, ви відкликаєтесь завжди на прохання про допомогу, тому я вас вірю, ми обов'язково переможемо, все буде Україна, хлопці за нами, хлопці, ми за хлопцями, взагалі ми обов'язково переможемо, люди, я вас вірю, будь ласка, долучайтесь до наших аукціонів, без вашої фінансової підтримки нам ніяк, все, що від нас залежить, ми зробимо, ми сплетемо ці сітки, але нам потрібна основа, нам потрібна тканина. Будь ласка, долучайтесь.